У 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького підтвердили інформацію про те, що на відео, яке поширилося мережею 6 березня, де росіяни жорстоко стратили українського воїна, є їхній побратим Тимофій Шадура. Воїн вважався зниклим безвісти з 3 лютого 2023 року після бойових дій в районі міста Бахмут. Наразі тіло військовослужбовця знаходиться на тимчасово окупованій території. Остаточне підтвердження щодо особи буде встановлено після повернення тіла та проведення відповідних експертиз, йдеться у повідомленні.